з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину. Далі у випуску. Витягали рідних з-під завалів. Відкритий записав історію переселенців, які переїхали до Дніпра та облаштували тут шелтер. Dogs Pizza. Львівське кафе готує благодійну піцу для собак. Гроші від продажу віддають притулку для тварин. Святковий маршрут. У Кам'янському курсує новорічний автобус. Про це та інше більш детально. 15 грудня на Дніпропетровщині екстрені вимкнення світла. Графіки стабілізаційних та аварійних знеструмлень, складені раніше, не діють, повідомляють у ДТЕК. Однак, коли світло з'явиться, вмикати прилади треба теж правильно. Через 15-20 хвилин після повернення живлення акцентують електрики. А найбільш затратні електроприлади вмикати в останню чергу. На першому місці серед енергопожирачів – електроплита. Багато енергії тягнуть також праска з феном та електрочайником. У перші хвилини повернення світла варто почекати з обігрівачами, бойлерами, пилососами. Такі правила – не примха, а необхідність, аби уникнути аварій. Поступове заживлення допоможе розвантажити місцеві трансформатори і вберегти їх від стрибків напруги. Вихід на лід заборонено. Наразі водойми Дніпропетровщини скував мороз, тож рятувальники нагадують, що не кожна крига здатна витримати вагу людини, навіть маленької дитини. Тому закликають не виходити на лід. Ба більше, не слід чимдуж бігти на зимову риболовлю чи влаштовувати розваги на кризі. За даними рятувальників, у 2021 році в області на зимових водоймах загинули 70 людей, з них шестеро – діти. Врятували 29 людей. Російські окупанти не вгамовуються на Нікопольщині. Вдруге за сьогодні накрили район вогнем з важкої артилерії. Стріляли з тимчасово окупованого енергодара, прикрившись Запорізькою атомною електростанцією. У Марганці вбили 65-річного чоловіка. Поранили щонайменше трьох – 16-річну дівчину, 38-річну жінку та 35-річного чоловіка. Всі вони в лікарні. У місті пошкоджені будинки, магазини, школа і коледж. Вночі по громадах Нікопольщини прилетіло щонайменше менше 40 ворожих снарядів. Знайшли зброю, георгіївські стрічки та російські паспорти. Це результати обшуків, які СБУ провела в офісах та квартирах представників заборонених Компартії та партії «Русь Єдина» у Києві, Дніпрі і Кривому Розі. Крім того, працівники Служби безпеки виявили склади з прокремлівською літературою, агітаційними листівками із символікою тоталітарного режиму СРСР і методички російських пропагандистів. У них рашисти закликають до підтримки окупаційних угруповань Росії і надають рекомендації щодо насильницького захоплення влади в Україні. Усі вилучені матеріали направили на експертизу. За оперативною інформацією, функціонери КПУ планували використати весь арсенал пропагандистських засобів для проведення агітаційно-масових заходів на підтримку ворога у разі захоплення Києва і Дніпропетровщини. Наразі у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки за статтею 109, дії спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушень і притягнення до відповідальності винних осіб. Історія кожної людини в цьому шелтері – біль і страждання. Одні втратили житло, інші – близьких та рідних, яких самі діставали з-під завалів. Мешканці Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжного, Бахмута залишали напівзруйновані війною міста і виїжджали в нікуди, часто маючи із собою лише одну валізу. Героїв нашого сюжету прихистили у Дніпрі такі ж самі переселенці. Вони приїхали раніше і вирішили допомагати тим, хто цього більше потребує. Знайшли промінь, придбали меблі, облаштували кімнати і кухню. Хтось зупиняється в шелтері переночувати, а хтось живе там вже півроку. Більшість сплачує символічні гроші. Волонтери основні витрати покривають власним коштом та за допомогою знайомих і друзів. Але є плани. Як можна допомогти шелтеру і чим хоч трохи порадувати його пожильців, розкажемо в наступному сюжеті. Це все, що залишилося від двоповерхового будинку пана Олександра, у якому він жив із дружиною та ще кількома родинами. Чоловік згадує, до останнього тягнули з від'їздом. Сподівалися, все швидко минеться. Зазвичай від обстрілів ховалися в підвалі одного з сусідніх будинків. Того страшного дня, каже чоловік, у нього було погане передчуття. 19 грудня не обійшло. Пішов за водою, прийшов, а там
полдома нету. Троим повезло, а двоим, моей жене и соседке со второго этажа не повезло. Ну, мою жену сразу убил, а то та женщина, видно, мучилась. Ну, так, когда откапывали, так сказали. Відкладала до останнього свій переїзд пані Людмила із Сєвєродонецька. Жінка розповідає, обстріли були частими і щільними, тож практично повсякчас жили в підвалі свого будинку. Там були світло, вода та електропічка. Каже, ніколи не забуде, як вона йшла на евакуаційну маршрутку, а навкруги свистіли снаряди. У підвалі ж були, ну як, ну жили, ну з утра до вечора, чекаєш, щоб воно прилетить. Обстреливали, танки ехали, все там через двор. Надеялись, что будет свет и вода. А как не стало, ничего, страшно, очень страшно. Кто не был там, это очень страшно. У квітні разом з двома синами приїхала із Сєвєродонецька до Дніпра і пані Неля. Розповідає, у місті не залишилося, мабуть, жодної вцілілої будівлі. Зруйновані будинки, потрощені лікарні, школи, стадіони та льодовий палац. Все ж не ввезеш. Основне забрали та й поїхали. Ми ж думали ненадовго, а бачите як. Вже 8 місяців. 20 марта був прильот під нами, магазин продовольственний, і люди стояли прямо в очередь. Хто без рук, хто без ног остався, хто взагалі намертво. У Дніпрі герої нашого сюжету знайшли прихисток у шелтері, який організував такий самий переселенець. Артем Гудим із Сєвєродонецька. Говорить, до останнього залишався в місті. Волонтерів займався евакуацією людей. Бо попри фактично зруйноване місто, люди намагалися там виживати. Коли приїхав до Дніпра, довго не міг знайти житло. Тому підшукав офісне приміщення, розмістився там сам і прихистив інших. Ну, в цій кімнаті можуть розміститися около 10 чоловік. А чому двох'ярусні кровати? Тому що, ну, якби... Полезное, чтобы была площадь. Когда начались боевые действия, ну, очень много людей у нас было. Ну, у нас все забито было полностью и даже еще не хватало. У шелтері 5 кімнат. Зараз там живуть майже 30 переселенців з Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Загалом з квітня через прихисток прийшли 7 тисяч людей з гарячих регіонів. Можна і остановитися на день, можна остановитися на неділю, можна і на місяць. Є у нас люди, які живуть уже півгода. То есть здесь можно покупаться, попить чай, ну как бы есть у нас столовая. Обідають і вечеряють усі разом. Готують з харчів з гуманітарки. Частину продуктів купують самі, каже Артем. Часто на кухні чеклує пані Неля. Жінка балає сусідів біляшами, варениками та пиріжками. Сьогодні тільки горох і яблуки. Хто-то любить з горохом, хто-то з яблуками, хто-то любить і то, і друге. У нас ніхто ніколи не відмовляється від пиріжків. Всі в першу чергу, вони суп не будуть їсти, а пиріжки подаваємо. Основне для життя в шелтері є, і вони покривають головні витрати. Пожильці, хто може, сплачують гроші на комуналку. Проте прихистку не завадив би холодильник та пральна машина великого об'єму. А ще, каже Артем Гудим, хотілося б частіше радувати людей фруктами. Але зараз вони їм не по кишені. Тому в кого є можливість їх підтримати, вони будуть раді. З волонтером можна сконтактувати в соцмережах або за телефоном. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Він оперував важкопоранених в бункері Азовсталі. Він був у полоні і жахи Оленівки для нього – не картинки з інтернету. Сьогодні він – кандидат на професійну відзнаку ордена Святого Пантелеймона, такого собі Оскара серед медиків. Він сьогодні завітав до прес-центру «Відкритого». Євген Герасименко – начальник операційного відділення військового медцентру Східного регіону, підполковник медичної служби, заслужений лікар України. Згадує, коли летіли до Маріуполя, шансів дістатися до місця це призначення було небагато. Зробив цей крок свідомо, бо військовий лікар. За 2 місяці на Азовсталі врятував сотні захисників. Майже кожна третя операція, проведена лікарями їхньої медчастини, зроблена Євгеном Герасименком. Каже, що працювали цілодобово. Ізольованих поранень, там, щоб тільки було поранено там якась кінцівка, верхня, ніжня, от, я таких майже там і не бачив. Це, як правило, були такі багатообласні поранення, які ну, суміщали собі і поранення грудної клітки, і поранення живота, і тазу, і верхніх, і нижніх кінцівок, і голови. Тобто кількість поранених була дуже велика. І в зв'язку з цим приходилося працювати цілодобово.
Умови колишні, адміністратор системи – новий. В Україні цього опалювального сезону змінилася система надання субсидій. Про це нагадав заступник міністра соціальної політики Віталій Музиченко. Якщо раніше цим займалися виключно місцеві органи соцзахисту, то наразі – Пенсійний фонд. Всім, хто отримував субсидію торік, її перепризначать автоматично. Відвідувати будь-які інстанції додатково не потрібно. Наразі, крім сервісних центрів Пенсійного фонду, оформити субсидію можна у ЦНАП, на пошті, через застосунок «Дія», а також, як і раніше, через місцеві управління соцзахисту. Із січня 2023 року призначення, нарахування, виплату субсидій та пільг здійснюватиме тільки Пенсійний фонд України. На піцу зі своїм улюбленцем. В одному зі львівських кафе у меню з'явилась нова страва – докс-піца. Неочікувана пропозиція для власників чотирилапих, адже тепер в Україні є місце, де можна повноцінно пообідати в компанії пухнастого друга. Серед інгредієнтів – натуральні продукти, а весь прибуток заклад передає до львівського притулку тварин. Як готується докс-піца та яку чотирилапі полюбляють найбільше – дивіться далі. Наша спецкореспондентка Лада Донець зі Львова. Мася, піца? Мася, будемо їсти піцу? Будемо їсти піцу? Так, будемо їсти піцу. Чотирирічна Мася ще той гурман. У їжі вона дуже вибаглива, але персональну піцу наминає залюбки. На даний момент ми вже дві піци з'їли, і при тому, що вона їсть все фактично в тій піці. Їй подобається, і коли ти знаєш, що ти, купляючи цю страву, допомагаєш не тільки своїй собаці, коли ти знаєш, що ці кошти йдуть на допомогу іншим тваринам, тим більше знаючи, яка зараз проблема з тваринками, які залишилися без господарів, це дуже, дуже класно, дуже круто. Світлана ретельно вивчила склад піци, перш ніж пригощати нею свою улюбленицю. Сподобався, а головне – масі. 300 грамів вистачає, щоб наїстись, ще й трохи залишається. Складники коржу – це в нас куряча печінка перебита, морквяний фреш, так як він корисний для зору, так як для людей, так і для собак, рисове та гречане борошно і яйця. І всі інгредієнти, які ми даємо до цієї піци, ми протестували з свого роду дієтологами та нутриціологами. Воно все затверджено, все корисно, без всяких домішків. Також ми випікаємо її без будь-яких дріжджів або стартерів. Після випікання піцу ставлять вистигати на хвилин 15, адже собакам гарячого не можна. Також обов'язково знімають шкірки з помідорів, щоб не застрягли в зубах. Першу докс-піцу львівські кухарі приготували наприкінці листопада. Нині число проданих дійшло вже до 30. Коли приходив наш шеф-кухар і казав, типу, а скільки зробити заготовок? Ми так думали, блін, аж скільки ж дійсно, типу, як буде продаватися? То першу заготовку ми продали за півтори дні, і це прям було дуже вау. Власники собачок, вони більш вибагливі до того, що їм давати, ніж відверто мами, які годують своїх діточок. Зараз ініціативу тестують у Львові, а після Нового року планують впровадити ще й у столиці. Весь прибуток від докс-піци заклад перераховує на потреби львівського притулку до Мівка врятованих тварин. Його волонтери вже понад 4 роки рятують тварин, а з початку Великої війни евакуюють їх із зони бойових дій та прилаштовують у добрі руки. Ми функціонуємо за рахунок людських донатів, відповідно, дуже потребуємо допомоги такої, як придумали дівчатка. В принципі, це перший старт таких піц у Львові, я ще такого не чула, особисто я є власником 5 собак. Із залюбки їм куплю такий смаколик і таким самим чином прийму участь у акції. 30 грудня, рівно за місяць після старту ініціативи «Докс-піца», власники львівського закладу перерахують весь прибуток від продажу новинки на потреби домівки. Долучайтесь до благодійності і ви. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Чотирилапий Санта. В Україні запускають благодійний проєкт для малозабезпечених власників тварин. Корм та смаколики для домашніх улюбленців надаватимуть пенсіонерам, людям, які втратили роботу, переселенцям, які евакуювалися разом з тваринами. А ще родинам військових і багатодітним сім'ям, де є домашні пухнастики. Благодійна акція з 19 грудня до 19 січня. Аби долучитися, треба заповнити Google-форму.
Пухнасте заспокійливе. У Дніпрі для вихованців реабілітаційного центру влаштували показ новорічної казки. Головні актори – песики. Такий захід – частина каністерапії, тобто взаємодії з тваринами. Всесвітньо доведено, спілкування із чотирилапими друзями позитивно впливає на людей, психологічно розвантажує та заспокоює. Під час виступу вихованці центру мали змогу не тільки спостерігати за тваринами, а й підходити до них та торкатися. Психологи запевняють, після такої терапії діти стають більш комунікабельними, емоційними, зникають страх та напруга. Кінологічні гуртки планують започаткувати і в усіх закладах позашкілля. Це французький бульдог Купер. Він дуже любить дітей, він любить, коли його чухають, він любить, завжди, коли йому роблять масажі, компліменти, дуже любить мальчик, який любить компліменти. Спершу наші вихованці зі своїми собаками виїжджали на територію до центру. Там спілкувались, пояснили діткам, людям, як спілкуватися, як взаємодіяти з тваринами, з собаками безпосередньо. Подивились, що все добре, безпечно підходить, яка собака підходить для цього, тому що зрозуміло, що не кожної там породи собака, навіть не то, що породи, не кожного характеру собака може підійти для каністерапії. По обличчям наших сьогоднішніх глядачів було зрозуміло, що їм подобається, що їм цікаво, які емоції вони отримують. Ну і найголовніше, що сьогоднішній захід він побудований таким чином, що люди можуть взаємодіяти безпосередньо з тваринами. Спортсмени Дніпра вибороли срібло командного турніру в Монако. Там відбувся традиційний міжнародний турнір із дзюдо. Участь взяли провідні збірні та клуби світу. На татамі вийшли 11 команд Японії, Франції, Італії, Португалії, Бельгії, Монако та України. У складі синьо-жовтої збірної боролись і два дніпрянина – Данило Хлопецький у вазі до 66 кілограмів та Олександр Кошляк у вазі до 73. Наша збірна провела на турнірі 5 поєдинків. У 4 виграла та стала срібним призером змагань. Обійдеться в копійчину. Цьогорічний новорічний стіл українцям коштуватиме на більш ніж 40% дорожче. Це підрахували в Інституті аграрної економіки. Відтак, за новорічне меню на родину з 4 людей доведеться викласти з гаманця майже 3 тисячі гривень. Сім'ям, які мають можливість купувати делікатеси, доведеться додатково заплатити ще майже 500. За розрахунками науковців, 3 кілограми салату олів'є коштуватимуть практично 300 гривень, що на 40% більше, ніж під час святкування 2022-го. Здорожчає і вартість оселедцю під шубою. Витрати на м'ясні продукти зросли вдвічі. За словами економістів, такі ціни – наслідки війни. Особливо це відчутно в зонах бойових дій, тимчасової окупації, великого скупчення переселенців. А відтак більшість українців будуть змушені заощаджувати на традиційному наборі продуктів. У різдвяний вікенд паровозом. «Укрзалізниця» запрошує провести новорічні свята на Гайворонській вузькоколійці, що на Кіровоградщині. Це маршрут сполучення Гайворон-Бершать – роцинка шляху, вузькоколійка. 75 сантиметрів замість 152. Вузькоколійна залізниця немов іграшкова, а кінематографічності додає старовинний німецький паровоз. Ретропотягу 70 років, але він продовжує возити пасажирів у святкову магічну атмосферу. У листопаді паровоз вже двічі їздив цим маршрутом. Наступний тур – 24 грудня. Під час подорожі пасажири зможуть скуштувати гарячу уху та куліш зі шкварками на березі Південного Бугу, потрапити на екскурсію до локомотивного депо та дізнатись більше про роботу раритетної вузькоколійки. А ще на гостей чекають танці, українські пісні. Можна буде й проїхатись на унікальній автоматрисі. Квиток на різдвяний рейс в обидва кінці – 215 гривень. Його придбати можна у чат-боті або на сайті «Укрзалізниці». Є окремий трансфер до Гайворона з Києва та Вінниці. Банк Латвії присвятив Україні колекційну монету. Її номінал – 5 євро, а дизайн срібника розробив український художник Сергій Майдуков. На аверсі монети художник зобразив голуба миру, а на зворотному боці – написи «Воля» латинською мовою та «Латвія – Україні». Таких колекційних монет Банк Латвії випустить 8 тисяч, а от придбати в одні руки можна буде не більше 5 монет. Стартує продаж від сьогодні, 15 грудня. Частина вирочених коштів піде на допомогу Україні.
Роз'єднані війною. Від сьогодні в Україні можна передзамовити офіційну новорічну марку. Про це повідомив гендиректор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Автор малюнку, за який проголосували 15,5 тисяч українців, 11-класниця з Миколаєва Валерія Михайлова. Вона намалювала дівчину та військового, які через війну змушені зустрічати Новий рік нарізно. Вона вдома на самоті, а він на фронті. На зображення додали поле бою, вкрите снігом та запалені свічки. Продовження історії на конверті та листівці. Продаж новорічної марки «Роз'єднані війною» у понеділок 19 грудня. Наклад 720 тисяч. Нагадаємо, у фінал конкурсу новорічної марки потрапили 5 ескізів. «Дитячі мрії», «Колядники й український воїн», «Щастя – це бути разом», «Роз'єднані війною» і «Під захистом Святого Миколая». Перемогу здобула саме робота «Роз'єднані війною». У Кам'янському живе справжній Санта. Тільки їздить він не на казкових оленях, а звичайним міським автобусом. Ігор Нарижний, так звати водія, дарує пасажирам новорічний настрій та усмішки. Як потрапити на маршрут та кого чоловік свято пригощає цукерками, розкажуть наші журналісти. Різнокольорові ліхтарики, новорічна музика в салоні, а за кермом справжній Санта. У такій атмосфері зустрічає пасажирів водій 4-го автобуса Кам'янського. Дуже неожиданно, дуже позитивно, дуже так душевно, по-добру. Я не знаю, зараз плакати почну. Я такого давно не бачила, і це дуже молодець водитель. Велика йому благодарність від всіх жителів, хто їздить цим маршрутом і хто це бачить. Вже четвертий рік свій маршрут Ігор Нарижний перетворює на веселу пригоду. За місяць до Нового року водій ставить у салоні мініатюрну ялинку. Біля себе тримає торбинку з цукерками. Смаколики роздає і дітям, і дорослим. Прикрашає свій автобус водій не тільки до новорічних свят. На початку весни салон майорів квітами. Тоді раділи пасажирки. А 1 вересня декорації були для школярів. Працював на міжгороді. Там перше сентября дети шарики с автобуса сняли и пошли с шариками в школу. Они же выросли, дети, им лет под по 15, наверное. Живу по принципу, как хочешь, чтобы поступали с тобой, так и ты поступай. Если бы ты хочешь, чтобы с тобой так поступали, я с удовольствием ехал бы в автобусе. Чувствуешь уже праздник, тем более такой праздник, как Рождество. У Ігоря за плечима 40 років водійського стажу. Кермувачем був і його батько. Тож справа всього життя стала ще й джерелом гарного настрою. І для себе, і для інших. В даний час це допомагає людям якось розслабитись насправді. Тому я вважаю, що аби більше таких людей було, було б простіше простим людям переживати це все. От і все. Насправді емоції. Це весело. Кажуть, що будеш щасливий в цьому році, якщо другий раз проїдеш на ньому. З вокзалу їхав на ньому і зараз додому. Люди, їдучи в такому автобусі, загадують бажання. Воно сьогодні одне на всіх – перемоги та миру Україні. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я прощаюся з вами. Нехай попри війну ваш настрій буде хоч трішки святковим. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Впевнено крокуємо до нашої перемоги. Ми – мужня країна, Україна.